Всім привіт, мене звати Соломін Олександр, я боєць 23-го окремого батальйону спеціального призначення президентської бригади. Внаслідок турнікетного синдрому я втратив свою праву кінцівку на рівні верхньої третини. Було декілька варіантів протезування, і більшість людей для себе вибирають механічний протез. Він не є функціональним і виконує максимум там, 10% функцій, ті, які мені потрібно. Це по-перше. І по-друге, враховуючи дуже коротку культю, стандартні методи кріплення, як то коксоприймач, він мені не підходить. Я не зможу піднести навіть ложку до рота. Є такий новітній метод протезування, як остеоінтеграція. Так як я IT-спеціаліст до війни був, пішов добровольцем на фронт, така кінцівка найбільше відповідає тим задачам, які мені потребуються після закінчення війни. Зараз я з подивом дізнався про те, що Міністерство охорони здоров'я і Міністерство соціальної політики не розглядають метод остеоінтеграції як новітній спосіб і відмовляються оплачувати належний 1 900 000. Я хотів би нагадати шановним урядовцям, що є 518 постанова Кабінету міністра, згідно з якою я маю повне право замовляти біонічний протез. Тим більше, що всі документи вже подані, і Служба соціального захисту попередньо зарезервувала за мною кошти в розмірі 1 900 000 гривень.